Не він один її любив, віддавна Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки. Її байки, немов квіти, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка, мов рана ятриця в ньому, любов його велика. Вкраїна бачила не раз, як тієї закоханці, надвечір забувала все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї, йшла до іншої в гостинну. Вони не знали, що то є любов до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але до скому її служив без зради, без омани.